Замість автостанції – торговий центр. Люди звертаються, аби на зупинці у Козові встановили лавки. У Західноукраїнському університеті голосують за нового ректора. Хто балотується на цю посаду? Хочуть попередити захворювання. 150 котів і собак вакцинували від сказу у Тернополі. Леся Орляк показує світлину, яку зробила на автобусній зупинці у Козові 4 червня. На ній військовослужбовець, спершись на милицю, чекав на свій рейс. Він очікував рейсового автобуса. Ось я бачила, наскільки йому було важко стояти, загалом йому важко було переміщатися. Мою увагу особливо він привернув тим, що будова його тіла, статура дуже нагадала мені мого сина. Саме з цієї зупинки Леся Орляк опублікувала фото. Ми запитали місцевих, чи влаштовує їх благоустрій. Іван Лихова чекає свій рейс. Каже, раніше тут була автостанція. За його словами, приблизно 2 роки тому замість неї збудували торговий центр, але для пасажирів облаштували зал очікування. Чоловік сьогодні їде у відрядження. Колись була каса, можна було для відрядження взяти квиточок. Зараз практично, от, хто приїжджає в Козову відрядження чи їде з Козову, немає квиточка, тому що для відрядження потрібен квиточок. А це зал очікування. Тут чекає автобус Оксана Слободянюк. Жінка каже, двічі на тиждень їздить до Тернополя. Звичайно, є проблема в тому, що коли є автостанція, є каса, по-перше, що людина знає 100%, що купляє квиток, а з другої сторони знає розклад руху. А так нема ніякої інформації. Приїде маршрутка, не приїде. У залі очікування є розклад руху автобусів. Його читає Віталій Швець. Рідко користуюся, але користуюся, але я за, щоб була би каса, щоб спитати. Або довідка, або каса хоча б спитати. Студентка Іванна Михайлович каже, хотіла б, щоб поряд із зупинкою облаштували лавки. Я їжджу в Тернопіль 2 рази на тиждень, тому було б зручно, якби було. Водій автобуса, який їздить від Бережан до Тернополя, каже, тут змінили напрямок руху. Розповідає, коли була автостанція, автобуси заїжджали з обох сторін. Тепер тільки з однієї. Люди дуже путаються. Чому? Тому що автобуси всі заїжджають так по кругу, всі сюди. О, жінка приходить, їхати до Бережан, вона не знає. Раніше було як. На Бережан – у ту сторону їхали, а ці сюди. А тепер от поставили знак і нема то влади його поміняти, нема кому. Ну, просто зробити табличку, туди вчепити, крім рейсових автобусів. За коментарем щодо ситуації ми звернулися до голови Козівської селищної ради Сергія Доболюка. Спілкуватися на камеру він відмовився. Телефоном повідомив, що розмовляв з директором торгового центру щодо встановлення лавок на зупинці. Каже, він погодився це зробити. Леся Орляк, яка втратила сина на війні, розповіла, схожі випадки вона бачила не вперше. Тут проблема загалом, я вважаю, не в тій лавочці, тому що це для громади чи та навіть для будь-якої пересічної людини. Це дріб'язкове питання, це можна вирішити, знаєте, можна з будь-чого зробити якесь пристосування для того, щоб присісти. На мою думку, на нинішній день це проблема усіх населених пунктів у межах України, тому що інфраструктура наших населених пунктів дуже в багатьох випадках не пристосована для людей з інвалідністю, для людей з особливими потребами. Ну, на превеликий жаль, хлопці, які захищають нас з вами, втрачають здоров'я на війні. Анастасія Кисіль, Василь Панчук, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина. Вибори ректора Західноукраїнського національного університету відбуваються в головному корпусі вишу. Перед відкриттям виборчої дільниці тут збираються виборці. Серед них завідувачка кафедри інформаційної та соціокультурної діяльності університету Ірина Недошитко. Війна, ті виклики, які стоять перед нашою державою, перед нашим університетом, загалом перед вищою освітою, потребують на цю посаду надзвичайно мудрого, знаючого керівника. Виборчу дільницю відкривають о 9-й годині. Її облаштували в актовому залі. Зліва в залі розміщуються представники виборчої комісії, які видають бюлетені за умови пред'явлення документа, який посвідчує особу. Далі розміщено 5 кабін для голосування. Вони обладнані всім необхідним – освітлення, ручка і 3 урни для бюлетенів. Голосує за ректора й Олександр Шашкевич. Чоловік працював доцентом кафедри фінансів, а зараз мобілізований до лав ЗСУ. Я думаю, ті вектори розвитку, які університет обрав останні роки, мають бути продовжені. Всі кандидати є вихованцями нашого університету. Це дві моїх викладачки і один мій студент. Тому вважаю, що будь-який результат буде задовільним для нашого університету. За
Загалом сьогодні мають проголосувати майже 1000 людей, каже голова організаційного комітету з проведення виборів ректора Руслан Бруханський. Виборцями є наукові, науково-педагогічні та педагогічні працівники, які повинні складати не менше 75%. Інші працівники, які не є науковими, науково-педагогічними та педагогічними, їх питома вага не повинна перевищувати 10%. Та студентська спільнота, яка повинна представити не менше 15%. Загальна чисельність делегатів склала 920 осіб. В список виборців представлений трьома кандидатами. Це Деснюк Оксана Миронівна, доктор економічних наук, професор, Івощук Ірина Олегівна, доктор економічних наук, професор, Маршалок Тарас Ярославович, доктор економічних наук, доцент. Проголосувала і студентка 4-го курсу Руслана Матушик. Ректор повинен бути справедливим, чесним, відповідальним і повинен робити все для процвітання університету. Серед виборців і викладачі та студенти з інших міст. Вони працюють і навчаються в структурних підрозділах Західноукраїнського університету. Ми приїхали з Вінниці, приїхало два структурних підрозділа – Вінський навчально-науковий інститут економіки та Вінницький коледж економіки та підприємництва. Сьогоднішній день покаже, хто має бути ректором, але я думаю, так як колектив висунув єдиного кандидата, то все ж таки… Думка колективу має бути підтримана. На мою думку, це має бути людина, яка вже має досвід у цій галузі, тобто має досвід управління. Також це людина, яка вже знайома з майже всім колективом і так само підрозділами, ну, щоб зручно було комунікувати. І так само людина, яка має вже бачення на майбутнє. Результати виборів повинні оголосити до завтра. Посаду ректора здобуде той претендент, якого підтримають понад 50% виборців. Якщо ж ніхто не набере потрібної кількості голосів, відбудеться другий тур. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. Вікторія Бевзюк із Соледара – багатодітна мама та дружина військовослужбовця. До Тернополя вона переїхала на початку війни. Більше року працює асистенткою педагога у місцевій школі номер 4. Вона допомагає дітям з інвалідністю засвоювати знання зі шкільних предметів. Восьмирічна Аліса навчається у 1-му А-класі. У неї урок з української мови. Алісочка, що ти пишеш, сонечко? Пише Мурка. Мурка з великої літери. Так, то як кличка, то Киці, то вона пишеться з великої літери, правда? У дівчинки поведінкові розлади, каже Вікторія Бовзюк. Вона може інколи відмовитись щось робити. В неї може не стати настрою, але ми його швидко повертаємо. От, і повертаємось до роботи. З такими дітьми займалася і раніше, каже жінка. До війни у рідному Соледарі працювала музичною керівницею у дитсадку. Розповідає, як вдається знайти підхід до дітей. Це має бути на рівні ментальному. Це немає жодних методик, немає жодних якихось конкретних дій, щоб вказували, як знайти підхід до дітей з особливими потребами. Жодні психологічні прийоми не можуть допомогти так, як відчуття душею. То найголовніше. Після уроку Вікторія йде до актової зали та бере до рук гітару. Так, як ти, один лиш раз на все життя. Не вистачає каяття. Пісню Святослава Вакарчука «Така, як ти» жінка присвячує своєму чоловікові Сергію, який служить в ЗСУ. На фронті він з 2014 року. Коли почалася повномасштабна війна, чоловік наполіг, аби вони з дітьми виїхали із Соледара, розповідає Вікторія. Згодом дізналися, що під час ворожого обстрілу був зруйнований будинок, у якому вони жили, та дитсадок, де вона працювала. Побита криша, побиті вікна, побиті стіни деякі, все там повилітало. Садочок, в якому я працювала, був зруйнований повністю. Я коли побачила фото, то було дуже болісно дивитися ті фото, бо там реально одні руїни. Знищений дім, знищено садок, місто наше, Бахмут наш, то, що він поряд з нами, з Соледаром. Нема нічого, все зруйноване. У Тернополі Вікторія та Сергій офіційно одружилися. Жінка показує світлини у фотостудії, в якій робили знімки на пам'ять незадовго до того, як туди потрапили уламки ворожої ракети. Щоб упевнитися, що з чоловіком усе в порядку, телефонує йому щодня. Привіт, коханий. Привіт.
Як в тебе справи? Нормально, потрібно. Що у вас? Що там папа нам пише вдома? Все добре. Ми тебе любимо, сумуємо за тобою. Любимо. Обіймаємо тебе. Чекаємо тебе додому швидше. Поки чоловік на фронті, Вікторія долучається до акції на підтримку ЗСУ. Це кадри з благодійного балу, у якому взяли участь її учні. В нас був хор, дітки танцювали, в нас були дуже класні бальні танці. Наші батьки приготували тістечка, от, і ми їх продавали за таку чисто символічну суму, для того, щоб вони посмакували, а нашим хлопцям все ж таки то буде внесок. Любов Гадомська, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. З 26 червня запрацює єдиний реєстр зброї. Про це розповідає завідувач сектору балістичного обліку Володимир Козачок. Каже, у кожного власника зброї буде свій електронний кабінет з повною інформацією, відмітки купівлі-продажу, перевірки, терміни перереєстрації. Інформація про кожну одиницю зброї буде вноситись експертами на місці після проведення огляду технічного стану та відстрілу. Ще донедавна ми проводили огляд та відстріл лише газових, пістолетів, револьверів, нарізної зброї та пристроїв для відстрілу гумових куль. Після впровадження єдиного реєстру зброї фахівці науково-дослідного експертно-криміналістичного центру також здійснюватимуть огляд технічного стану гладкоствольної зброї та вестимуть її облік. Це допоможе встановлювати, чи відповідає зброя критеріям і вимогам нормативно-правових актів. Основна мета єдиного реєстру зброї – щоб вся зброя, яка є наразі у громадян, була облікована, пояснюють у поліції. У мікрорайоні Кутківці в Тернополі працівники міської державної лікарні ветеринарної медицини вакцинують домашніх тварин від сказу. Ветеринари прийшли до господаря трирічної кішки Анатолія Васуса. Чоловік розповідає, вакцинує її вдруге. Хворіє, теж пішла, щоб забула її сутку, така пішла якась така. Та я думаю, як його вакцинація, чого не вакцинувати. Семирічного собаку Брока вакцинує ветеринар Андрій Процик. Сказу. Вакцина проти сказу вводиться підшкірно. От. Вакцинація проводиться один раз на рік. Планова вакцинація. Інформацію про вакцинацію тварини від сказу записують у ветеринарний паспорт. Господар собаки Олег Володимир каже, це роблять щоразу після візиту до ветеринара. Для себе, щоб орієнтуватись, можливо, за кордон ми не їздимо, але в таких випадках, якщо десь там чіпувати треба, звичайно. А так, щоб орієнтуватись для себе. Можливо, хтось запитає, якщо там перевозити в якомусь громадському транспорті чи кудись. Для безпеки. Сусідка Олега Марія Салавага принесла на вакцинацію кота Рижика. Каже, щеплення тварині робить вперше. Рижий. Така ж сказ якийсь буде. Сьогодні у мікрорайоні Кутківці провакцинували від сказу 150 котів і собак, розповіла ветеринарка Ольга Барська. За її словами, це роблять, щоб попередити захворювання у тварин. Хворіють сказом всі теплокровні тварини, коти і собаки найчастіше. Чому ми тут в Кутківцях? Бо тому, що є велика небезпека заходу лисиць, які є переносчиками сказу в село. Вони можуть покусати тваринку, тварина може захворіти, і господар, навіть не знаючи, що вона хвора, може теж бути пострадавшою. В Тернополі немає випадків сказу. Щеплення від сказу тваринам проводитимуть також у мікрорайоні Пронятин, розповіла Ольга Барська. За її словами, про вакцинацію в різних частинах міста повідомляють завчасно. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Дивитися «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.